Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Треба просто поставити пальчиком на пальчик. І вже тоді ви ніколи не пропустите важливу інформацію, будете знати більше, бачити далі. Ми тим часом привітаємо нашого колишнього посла в Республіці Польща і колишнього міністра закордонних справ. Андрій Дещиця на зв'язку з нами. Пане Андрію, слава Україні! Героям слава! Вітаю вас і слухачів! Пане Андрій, почнемо зразу з найгарячішого Західного фронту. Та, у нас тепер два є, а можна й три. Східний, південний і тепер ще от західний польсько-український на кордоні. І ситуація там лише йде по наростанню провокацій і наростанню температури протистояння, коли вже не пропускають автобуси, і вже був факт затримки потягів міжнародних, і є вже чимало підтверджень, що і гуманітарні та військові вантажі також не пропускаються протестувальникам. Одним словом, саме ось ця історія в одному простому питанні. Чому уряд Польщі цього не припиняє? А міг це припинити ще, по-моєму, на самих початках? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що нам не потрібно мати ще одного фронту. І потрібно все зробити для того, щоб цього Західного фронту нам не відкривати. І, звичайно, в цих протестах, які зараз відбуваються на українсько-польському кордоні, дуже багато емоцій, дуже багато провокацій, дуже багато речей, які важко пояснити. Але в тому числі і позицію польського уряду. Таке враження, що вони реагують з певним запізненням. От, незважаючи на те, що ці протести вже тривають кілька днів або тижнів навіть, або тривали ще раніше і протести автоперевізників. Але коли вже справді суспільна думка їх заставляє щось робити, то вони тоді на це реагують. Це в випадку, як було вчора з розсипанням українського зерна, тоді поліція лише втрутилася, чи з тим лозунгом, який використовувався на протестах з закликами до Путіна прийти і навести порядок в Україні, в Брюсселі із владою польською. І цей лозунг був разом з російським, перепрошую, з радянським прапором. От. І, власне, тоді лише аж якась реакція уряду є. Ну, ці якісь пояснення того, що уряд не хоче сильно натискати на протестувальників, бо розраховує на їхню підтримку під час виборів до органів місцевого самоврядування, які заплановані на 7 квітня, думаю, це трошечки не перспективно і не стратегічно. І насправді до 7 квітня може відбутися ще так багато, що уряд сам може стати заручником цих всіх протестів. Але тим не менше нам потрібно думати про свої інтереси, а наші інтереси України полягають в тому, щоб, як я вже сказав, не відкривати цього другого фронту. Пане Андрій, я мушу втрутитися, тому що при всьому бажанні не відкривати, він вже відкрився. Я маю на увазі, що всі оці підняття градусу, вони, ви ж самі вже побачили, так? Тобто спочатку висипають чуже майно з фури, тоді через день аграрний міністр польського уряду вибачається. Тепер вже цілий вагон сипають, так? Затримки і погрози для звичайного пасажиропотоку наростають. Ну, тепер маємо червону ганчірку із закликами до Путіна. Тобто все це нагадує, до речі, ми вчора тільки згадували, події на Майдані. Пам'ятаєте, невидимий режисер завжди в певні пункти і історичні доливав бензини в вогонь, і градус протистояння зростав аж до моменту першого пострілу. Так от, сценарій абсолютно подібний може бути. Зараз якась кудись полетить каменюка, десь з'явиться якийсь, не знаю, там, коктейль для Молотова, і все.
Ну, власне, абсолютно з вами погоджуюся. Власне, потрібно зберігати максимально, наскільки це можливо, холодний розум в аналізі цієї ситуації. І не допускати до провокацій, бо справді з польського боку, свідомо чи несвідомо, ці фермери, але вони провокують на ще більшу, на ще більше протистояння. Але тут ж не спрацює, пан Андрію. Пан Андрій, тут не спрацює підставити, якщо вдарили по одній щуці, підставити другу. Ну тут точно ні, не ця ситуація. Але я не про це говорю, що не треба ставити під другу статтю, під другу щуку. Тут треба знайти шляхи, як вплинути на польський уряд, щоб а як? Як? Це, по-перше, звернення нашого уряду, а по-друге, все ж таки, мова йде не тільки про українсько-польський кордон, але мова йде про українсько-європейський кордон. І через наших європейських партнерів треба впливати на польський уряд. Тому що Європі також не потрібно цього загострення на українсько-польському кордоні. Європа але Туск вже ж приїжджав. В протистоянні перед Росією. Пан Андрій, але вже була оця спроба діалогу, порозуміння, був візит Дональда Туска, і віз і досі там, точніше навіть не віз, а тепер трактори і по всій Польщі, і в ці вимоги від фермерів є ще більш радикальні, ніж дії перевізників. Це правда, і тут я з вами погоджуюся, що хтось це координує. І зовсім абсолютно зрозуміло, тобто і то, що ми бачимо зараз активну участь лідерів конфедерації в цих протестах, і ці лозунги, які появляються антиукраїнські, і лозунги направлені на ще більше протистояння міжетнічне, то розгортання між етнічною і ворожнечі, то це все хтось, комусь це потрібно. Зрозуміло, потрібно це Росії. Потрібно Росії для того, щоб не було єдності між Україною і Польщею, щоб було насправді ще один фронт на заході України, щоб українці чулися невпевнено в Польщі, щоб Польща не допомагала Україні. Але, знову ж таки, потрібно апелювати. Тут Польща не є відокремлена, вона є членом Європейського Союзу і НАТО. І Європейському Союзу і НАТО не потрібно мати фронту на сході, східних рубежах. Їм потрібно, щоб далі і Польща, і ці структури допомагали Україні, щоб ми утримували цю єдність і цілісність в протистоянні з Росією. Пане Андрій, дивіться, і люблінський дядько Меклер з тої самої конфедерації. Сама конфедерація не є, ну, державотворчою найважливішою політичною силою в піраміді в Польщі. Більше того, вони навіть трохи втрачали ще до цього періоду. Зараз, я думаю, що навпаки, вони підхоплять туди і підтягнуть всі антиєвропейські сили. Бо для конфедерації виступи проти Унії, як і виступи проти України – це їхня платформа. Вони сюди зараз ще підтягнуть кресовяків, ще підтягнуть всяких отих всіх інших, і вже буде потужна така антиєвропейська, антиукраїнська платформа. І це все відомо і спецслужбам польським, і польському уряду. І тоді виникає одне питання, після якого будемо вже робити певні якісь висновки. А це питання полягає в тому, що потік російської агропродукції в Польщу і через Польщу є навіть, можливо, більший, ніж український. Ми не бачили ні протестів польських перевізників, ні протестів польських фермерів. Але уряд і спецслужби знаються. Я ж, пане Романе, абсолютно погоджуюся з вами. Я ж говорив про це, що якщо польський уряд не буде відповідно реагувати на ці протести, не буде зупиняти їх, то він стане сам заручником цієї своєї політики. А він хіба ще не став? Якось це згладити і дотриматися до виборів. Так не буде. Тому що ці протести стають ще більш жорстокішими, вимоги стають ще більш радикальнішими. І абсолютно з вами погоджуюся, до тих протестувальників долучаються всі ще інші представники інших професійних спілок чи громадськості. Ну так, там навіть мисливці вийшли. Дуже небезпечна тенденція.
Та, і це має зробити польський уряд. І якщо ми не будемо їм звертати це увагу, то це, або вони не зовсім готові звертати увагу на наші заяви, а такі заяви були і з боку президента, і з боку міністра закордонних справ, і з боку міністрів інфраструктури сільського господарства, то тоді потрібно апелювати до наших партнерів. От, власне, що мені здається, що вже цей час прийшов, тому що, наприклад, контр-акції протесту, які були на митному переході Ягодин, це якраз українці, і вони закликали саме до розуму, як то кажуть, до здорового глузду. Вони не робили агресивних дій. Це ще і низова ініціатива. Але мені здається, що ми вже все це. Ми вже пройшли цю точку, коли бездіяльність уряду продемонстрована на всіх рівнях. Делеговано, ой, там, значить, хай місцева влада з акціями протесту собі вирішує. Ой, а ми всі знаємо, що польський хлоп, тобто фермер, то велика сила електоральна, нам всім вона потрібна, тому ми будемо, закриємо рот аж до виборів. А можливо, поїм до наступних виборів, бо ще європейські будуть. А потім, може, ще до наступних виборів, бо президентські. Бо країна так і живе від виборів до виборів. Все, до кого нам апелювати? До Брюсселю? Брюссель знову стурбується. До кого апелювати? Ну, почекайте, бо Брюссель стурбується, але наскільки мені відомо, на п'ятницю до Варшави з візитом прибуває Урсуля фон дер Ляйн і буде розмовляти про ці проблеми, в тому числі і на українсько-польському кордоні. Тому що насправді ці протести польських фермерів, вони мають дві великі вимоги. Одна вимога — це блокада української сільськогосподарської продукції, яка надходить в Польщу, яка насправді не надходить в Польщу вже давно, і вона йде транзитом, і ці аргументи є насправді неслушні. А друга — це протести проти європейської сільськогосподарської політики, зеленого порядку чи зеленого курсу, які пробують втілити в життя, але також насправді відтягують цілий час, бо розуміють, що ці протести, які відбуваються не тільки в Польщі, а в інших країнах Європи, власне, показують незадоволення цією політикою. І тут немає іншого виходу, як доносити інформацію до тих протестувальників, тому що вони, може, не знають цієї інформації, і хтось ними маніпулює, подає зовсім іншу інформацію. Але ця вина на бездіяльності польського уряду. Я не розумію, чому вони цього не роблять. І якщо не будуть цього робити, самі стануть заручниками цієї проблеми. Дивіться, пане Андрію, що я, власне, хотів вам сказати, це про те, що як доносити до протестувальників будь-яку інформацію, якщо це є територія незалежної іншої держави. Ну, не підуть туди якісь контрагітатори із лікбезом і роздавати якісь листівки чи довідковий матеріал. Брехня має поживний ґрунт. Ніщо так легко не запалюється, як польський хлоп. Ну, в принципі, маємо аналогічно, ми в цьому випадку від них не сильно відрізняємося. Вкласти туди брехню було раз плюнути. Її вклали. Перше, що в нас тут тільки олігархи займаються сільським господарством, а хлоп в Польщі – це такий маленький фермер. Брехня? Брехня. В них так само є і великі. Другий момент, який стосується саме куди йде це агропродукція, не тільки зерно. Брехня, вони точно знають, що не на склади в Польщі, а транзитом. І як ви собі це уявляєте? Тобто в нас переходи, митний кордон, якась група агітаторів виходить від хлопа до хлопа? Ні, я не так. Так це не буде працювати, але треба бути активними в соціальних мережах. І я бачу, як діють також і польські журналісти, і експерти, які розуміють цю проблему, наскільки вона є шкідливою і небезпечною, і поширюють цю інформацію. Я думаю, що мають виступити певні польські політики і звернутися до цих протестувальників. Але це має бути, якщо вони не розуміють цього самі, це має бути в результаті звернень української сторони до них.
І зрештою, я думаю, що вони самі відчують це, коли побачать, що їхні дії матимуть дзеркальне відображення в Україні. І протести наших автоперевізників біля кордону і блокування їхніх польського транспорту в Україну, ну, це також пошириться. Mm-hmm. Я думаю, що українці перестануть купляти польські продукти, і це відчують польські виробники, перш за все молочної і м'ясної продукції, бо цього дуже багато йде в Україну. І вони самі повинні тоді говорити про те, що нам не потрібно напруження між Україною і Польщею. Нам потрібно врегулювати і встановити цивілізовані торговельно-економічні відносини. Пане Андрію, але чи це доцільно, власне, бо в ці гасла лунають? Досить важко зрозуміти, чи вони народжені в Україні, чи вкинуті в інформаційний простір України про масовий бойкот польської продукції. Чи це є конструктивно з точки зору, скільки поляки допомогли українцям на тлі цієї війни, скількох прийняли до себе? І в цьому випадку, чи це не є частина великої спецоперації? Можливо, і є. Можливо, тут важко сказати. Тут це треба також і перевіряти, хто розповсюджує цю інформацію, ці заклики в Україні. Але те, що бачать українці з екранів телевізорів, як розсипають, чи з відео в соціальних мережах, як розсипають українське зерно, їм це болить. І зупинити їхні емоції буде також досить важко. Тому треба бути, знову ж таки, я звертаю увагу, бути з досить холодним розумом і розумінням того, що нам не потрібно мати ще одного фронту на західному кордоні. І в цьому на закуску тоді просто, бо ми бачимо спробу. Саме, ну, вона гарно, до речі, підсвічується, там Скабєєва в 60 хвилинах завжди обов'язково ці кадри показує. Ми бачимо спробу переорієнтувати це все от в такому, як було гасло, з якого і почалася ця блокада тепер фермерів, воно починалося з гасла «Невдячні курви, йдіть додому». Це дослівно. Тобто спроба перевести всіх українців, які є в Польщі, в категорію от невдячних, яких треба вигнати. Наскільки вдасться це з кордону, від того простого хлопа, яким Меклер поганяє, а руський телевізор керує, да? Наскільки вдасться це перекинути в масштабах країни так, щоб це перетворилося на масштабну українофобію? Ну, дивіться, тобто я думаю, що в Польщі є багато все ж таки прихильників України і українсько-польської співпраці. Вони зараз займають таку обережну позицію, тому що зрештою і уряд зайняв таку і позицію. Ну, не будемо рухати фермерів, вони мають право на протести, а потім побачимо, як це все буде розгортатися. Але насправді виглядає це достатньо все ж таки більше як якась спецоперація, яку Росія проводить власне в цьому регіоні, перш за все скерованому на Польщу, щоб послабити, як я вже сказав, цю єдність і солідарність і згуртованість в підтримку Україні для боротьби з Росією. І це може бути один із елементів гібридної війни, підготовки до широкомасштабного вторгнення вже не в Україну, а в інші країни також. І для того, щоб суспільство було поділене, щоб не було єдності. І це, звичайно, тоді послаблює обороноздатність країни і послаблює обороноздатність суспільства. І це Росія з цього користується. Я думаю, що, знову ж таки, коли ви мене питаєте, що потрібно робити, це якщо Польща, якщо Варшава цього не розуміє, то треба апелювати тоді до наших партнерів по ЄС і НАТО, тому що це є загроза не тільки Польщі,
Це є загроза також і Європейському Союзу, і Північно-Атлантичному Альянсу. Ну, маємо надію, хіба що не знаю, навіть не так на партнерів, як на Бога. Та те, щоб мультиплікувати українофобію от таким способом, не вдалося через ці протести. Пан Андрію, дякую за коментар поточної ситуації. Дипломат, наш колишній посол в Республіці Польща і міністр закордонних справ Андрій Дещиця був з нами. Ось чому треба поставити зараз лайка, або написати коментар, а ще краще підписатись на канал ФМ Галичина Аналітика. Дякуємо, пан Андрію, до нових зустрічей.